Ідея створити форелеве господарство для Закарпаття не нова. Ті, хто дійсно любить цю справу, ризикувати не бояться. Пан Петро – один з таких. Невеликі рибники чоловік зробив у власному дворі багато років тому. Місця тут маловато, бачите самі. Досвід житель села Сойми отримував від інших підприємців, які тримають форелеві розплідники. Їздив для цього по всіх районах області. Щоб викохати оцю рибу, треба 2 роки. Це дуже маленький басейн і важко розвивати. Поточна вода, але дуже далеко. Оця труба тягнеться 850 метрів. Зваживши можливі ризики, пан Петро запланував побудувати великі рибники, адже найближче форелеве господарство знаходиться в Колочаві, тож вирішив і своє село зробити більш туристично привабливим. Придбав 60 соток біля річки Ріка, отримав усі дозволи та погодження. Та оскільки ділянка знаходиться у зоні можливих підтоплень, чоловіку порадили побудувати захисну дамбу. Та, як виявилось, не все так просто. Частина селян виступала проти такої ідеї. У 9-му році робили дамбу, ту дамбу розмило. Я зараз маю проєкт зробити усилену дамбу, щоб захистити свою ділянку. Оцею дамбою захищаю їхні ділянки. Я просто в деякій мірі не розумію людей. Мені нічого не залишилося зробити, як звернутися до суду. Завершити будівництво чоловік планував ще до Нового року, та йому навіть не вдалося розпочати земельні роботи. Ми пробували виходити багато разів для будівництва цієї дамби, але перешкоджали. Я потім заключив договір із ПМК 78, який привезли бульдозер і мав привезти Кітачі, екскаватор великий. Люди стали перешкоджати, не давали трактору працювати. Зараз техніка простою є, а чоловік чекає на рішення суду. Якщо не зробити цю дамбу, практично тут нічого не можна зробити. Згідно наших законів, надана вона мені з усіма нормами, з усіма вимогами, які є тільки в нас у державі. Ті, хто проти будівництва форелевого господарства, влітку навіть влаштовували громадські слухання. Давай голосування, хто за те, щоб ініціювати зборами. Прошу голосувати. Хто за? Або зборами, або зборами. Проти. Втім, серед сусідів, тих, хто проти будівництва, нам знайти не вдалося. Ні, не проти. Я думаю, що це прекрасна ідея на село. Воно б дуже добре, були б робочі місця. Було б якесь задоволення людям, відпочиваючим. Я була на тих зборах. Чесно сказати, висновків не можна зробити, чому іменно. Всі чогось галаманять, ну, що до толку, ніхто нічого не каже. Чому? Чому проти, непонятно. Я не проти, хай бізнес свій люди. Я бачу, що не мішає ні нам, ні нікому, хай собі це розвивають, хай люди роблять. Добре, що люди роблять, а то біда, що не роблять. Проти чи за? Проти, а чого? А чому проти? Ну, яка ваша аргументація? Чому проти? Без коментарів. Позаду вже кілька судових засідань, та поки остаточного рішення немає. Наступне відбудеться вже у четвер. Та чи стане воно останнім – це вже питання часу.